нагородження переможців у номінаціях на кращий гімн, герб, емблему для нашої громади та оголошення підсумків всього конкурсу я запрошую до слова Романа Петровича. Шановна громада, я хочу сказати, що 3 місяці назад була у нас створена комісія, в яку входили вчителі, медики, бажаючі, які взяти участь для підтримання нашої культурної історичної спадщини, для символіки нашої Колиндянської сільської ради. Було дуже багато бажаючих, але рішенням комісії було відзначено самих кращих, скажімо, людей. Я хочу сказати, що самими активними в цьому питанні це були подані ескізи герба Огоренко Олі, Гордій Олесі, це і Бардецької Олесі села Колиндяно. Ескіз прапора був поданий Огоренко Олі, Ольги і Гордій Олесі Воля Чорнокінецька. Ескіз логотипа Савки Світлана Степанівна і музику і текст нашого гімну був поданий Огоренкою Олею, Гордією Олесею та Кричковською Оксаною село Давидківці. По підсумках комісії з офіційної символіки визначено таких переможців. За ескіз герба і прапора переможцем стала Огоренко Ольга Васильівна. Прошу сюди. Нагороджуємо їх грошовою премією. Не буду казати скільки, хай буде ця таємниця. Але ми також нагороджуємо і тих людей, які брали участь, але не виграли в цьому конкурсі. Прошу, Оля. За ескіз логотипа нагороджується Савки Світлана Степанівна. Далеко не треба йти, вона поруч. І за текст і музику Кричковська Оксана. Гімну, так. Є хтось? На жаль, ми знаємо, що їх немає, але ми можемо передати, а ні, то залишити до її приїзду. За участь в конкурсі. Гордій Олеся, прошу сюди. І Бардецької Олеся, прошу. Ще раз нагадую, переможцем гімну і тексту і музики стала Кричковська Оксана, яка вислухала виконання нашого хору. Логотип Савки Світлана Степанівна Колиндяни, прапор і герб Огоренко Ольга, село Воля Чорнокінецька. Дякую вам, діти, що ви такі успішні. Дякуємо батькам за те, що втілюють їх розум, свої думки, свої почуття до нашої громади і до нашої вільної, незалежної України. Дякую.